Знімальна група вчора вирушила на чергову зйомку з Мукачева до села Вільхівські Лази, що на Тячівщині. Паралельно моніторимо стан доріг. У Мукачівському та Іршавському районах траси не засніжені. Їх роз'їздили автівки. Вдень у Желедиці не було. Перевал у селі Великокопання розчищений грейдером. На узбіччях видно сліди техніки, а саме дорожнє полотно підсипане піском. Тож їхати безпечно. Так само не було перешкод для руху аж до Тячева. А от оминули село Бедевля і з кожним кілометром стан автошляху погіршувався. Добрянського нормально, а вже тут немножко важко. У Вільхівських Лазах ми вже їхали практично по склу. Бачимо, тамтешні з лопатами самотужки розчищають дорогу. Слідів техніки не видно. Погано, чистять погано. Так, да, підкидаємо самотужки. Ну, буває, заносять машини, аварії. А тут в Францу от заїхала машина. У Вільхівцях визнають, дороги треба чистити, та техніки бракує. Дорога у нас однозначно, що вже чистять, тому що зараз працює техніка у Сасові. Якщо їхали через Добрянське, у Добрянському вже одну сторону взяли. Справа в тому, що на території району експлуатація утримання доріг загального користування – це є повноваження облавтодора. Техніки практично нема. На весь район, я поспілкувався сьогодні з головним інженером, діють дві або три одиниці техніки, які зараз задіяні також у Щорні і так далі. Очільник об'єднаної громади каже, не чекатимуть, поки почистять дороги облавтодорівці. Маємо зараз з Тячівським у ЖКХ, яке надало нам грейдера, і цей грейдер буде 3 дні до морозів, тому щоб це справитись треба до морозів, бо самі бачите, якщо візьмуть морози цей храп, то взагалі не буде. А так, проїзд вже зараз, я рахую, нормальний, розширяється узбіччя, але, на жаль, не вистачає техніки. І ми робимо ту роботу, яку би мала робити, фактично виконувати експлуатаційні організації. З бюджету на бензин для очисної техніки та підсипні суміші виділили близько 7 тисяч гривень. Біля державних закладів та комунальних підприємств чистять вручну. Якщо буде сувора зима, виділять за потребою ще кошти. Варто додати, по дорозі назад за селом Вільхівці знімальна група таки побачила грейдер. Але, як кажуть, один у полі не воїн, адже Тячівщина – один із найбільших районів Закарпаття.